комуналка задовбався платити. У мене ж трьошка, ми повинні мутити. Кожен крутиться, як може, це закон, пацани. Тому до Олі підкотив я шари. Ходить з нею в кіно, купляє дарунки. Зате за комуналку зменшились рахунки. Секс мене тиждень раз або два. Якщо частіше, кажу, болить голова. Та, через себе довелось переступити. Але ж нормально почав хоч жити. Зневажають друзі, тьолки жуть спину. Але комуналки плачу половину. Придбав собі бойлер, на сніданок їсть мідію. Ось як вигідно мати субсидію.